В україно-російській газовій війні намітилась нова жертва. В опалу до урядовців з Білокам'яної потрапили вітчизняні виробники молочних продуктів. Розспоживнагляд офіційно висловився з приводу погіршення їх якості, в першу чергу сирного асортименту. В відомстві авторитетно заявляють, українські молочники безконтрольно використовують рослинні компоненти, а за нормативами російського техрегламенту їхня наявність в сирах є недопустимою. Відтак, порушується право споживачів на отримання достовірної інформації. Особисто пересвідчитись в порушеннях технології сироваріння вирішив український прем'єр Микола Азаров. Вопрос о наличии так называемого, возможности наличия так называемого пальмового масла в продукции. Но я прошел по всей технологической цепочке, но невозможно его даже технологически, так сказать, использовать нигде. Это любому грамотному человеку совершенно очевидно. Але не для членів Російської національної спілки виробників молока. Вони пропонують призупинити імпорт українських сирів. Мовляв, через нечесну конкуренцію несуть збитки на власному ж ринку. Вітчизняні можновладці віри не ймуть. Микола Азаров каже, таке вже чули 2005-го, в момент чергового загострення газових відносин між країнами. Тож якість сира тут ні до чого, але росіяни вправі самі приймати рішення. Прежде всього, пострадають вони самі. Поскольку наши сыры и хорошего качества, и ниже по стоимости, значит, российские граждане будут вынуждены покупать более дорогие польские сыры, так? Или столкнуться с тем, что часто бывает, когда рынок внутренний закрывается, с ростом цен. Если российские коллеги на это готовы пойти, ну на здоровье пусть идут. Російським споживачам донедавна свою продукцію постачали 6 українських підприємств. Серед них і вінницькі сировари. Сьогодні скорочують виробництво, адже частка продукції, орієнтованої на імпорт, досягала майже 60%. У разі заборони її відправлять на склади, частину – на вітчизняні прилавки. Я віддаю перевагу українській молочній продукції, то, що у нас смачніша, вкусніша і вигляд найкращий. Зараз продукція загранична, що вона така сама натуральна. Там більше цих добавок є, яких в нас взагалі не приміняють. Я думаю, що в нас для дітей, для наших таких пожилого возраста, що вони там багато производителів не будуть наповнюючи цих давати. Тому що це все-таки споживають такі люди, як малі діти, середній возраст і всі прочі. Наші українські, вони досить натуральні, з натуральних наших продуктів. Зростання попиту на вітчизняну молочну продукцію серед українців прогнозує і прем'єр. Каже, цьому сприяє стабілізація цін. Проблеми ж з імпортом обіцяє вирішити під час зустрічі зі своїм російським колегою. Щоправда, в цей же час Білокам'яної лунають нові погрози – посилити контроль за всім аграрним асортиментом, що надходить з України.